Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го. 340-ва доба нашої оборони від повномасштабної російської навали. Ми її відстежуємо і аналізуємо. З передової далі матимемо інформацію з перших вуст. З нами на зв'язку Максим Жорін, майор Збройних сил України, командир полку «Азов» у 16-17 роках. Ну, а нині заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Моє вітання, пане Максиме. Вітаю вас. Отже, передусім, що можна озвучити на загал з поточних бойових задач підрозділу? На даний момент наша бригада виконує бойові задачі в районі Бахмуту. Вже деякий час ми тут знаходимося, маємо лінію смугу відповідальності і маємо щоденні бої, утримуючи наші позиції. Ми саме як 3-я штурмова бригада сюди зайшли, але скажу відверто, що ми і до цього вже виконували задачі як 3-я штурмова бригада, наприклад, під час звільнення частини Херсонщини. Що змінилося, пане Максиме, після того, як «Солидар» перейшов з етапу вуличних боїв до етапу вогневого контролю з боку Збройних сил України? Як це відобразилося на безпосередній лінії вогню? Та насправді суттєво на даний момент ситуація не змінилася. Ворог дійсно щодня намагається просуватись вперед. Українська армія утримує позиції, інколи це надзвичайно складно, тому що просто можна уявити, що в один з днів ми нарахували 20 спроб штурмів однієї позиції. Це в той час, коли ті ж самі вагнерівці, наступаючи, вони там помирають, потім йдуть інші, потім інші, нові. А в цей час ті самі українські військові залишаються на позиціях і відбивають ці атаки. Триматися інколи надзвичайно складно. Є ситуації, де просто людей закопує від настільки щільного вогню артилерії ворожої, але тим не менше вони залишались до останнього на своїх позиціях і утримували їх. Бахмут – контрольована ситуація, постачання можливо, логістичні шляхи можливі, все це працює, забезпечення можливо, то ми тримаємось далі, тримаємо позиції. Була така інформація, що тепер, певним чином заміняючи отих вагнерівців і ув'язнених у складі ПВК «Вагнер», тепер відбувається певна заміна на позиціях, або принаймні долучаються до них ще і підрозділи регулярних частин окупаційних військ, зокрема десантні. Як вони себе проявляють? Так і є, можу це підтвердити. Дійсно, нещодавно ми почали спостерігати, що крім вагнерівців, двох категорій вагнерівців, так, зеків і там більш підготовлених, з'явилися ще й десантні частини. Це в першу чергу помітно через те, що вони використовують свою штатну техніку, якої немає у вагнерівців. Це там БМД, БМП, на яких вони пересуваються, які використовують також для спроб наступу. Основна їх різниця в тому, що в них є техніка, якою вони користуються. Вагнерівці здебільшого пішки завжди наступають. І вони трохи менше хочуть гинути, ніж вагнерівці. Тобто вони трохи обережніші в своїх діях. Якщо говорити про інтенсивність артилерії, чи дійсно вона стала меншою, як про це повідомляло, приміром, CNN, посилаючись на високопосадовців американських і українських, на вашій ділянці фронту, чи спостерігається менший артилерійський тиск? На нашій ділянці, на жаль, не спостерігається зменшення артилерійських обстрілів. Більше того, вони навіть збільшились на окремих ділянках. Кількість артилерійських систем збільшилась у ворога на нашому напрямку, а відповідно і ворожий вогонь теж збільшився. Тому інколи надзвичайно не вистачає можливості працювати контрбатарейно, тобто артилерійських систем, які могли працювати на велику відстань. І виходить, що доводиться просто на людській мужності триматись, коли немає чим відповідати. Пане Максиме, який ви бачите потенціал отого самого масштабного наступу, який, в якому вже ніхто не сумнівається, який анонсують на лютий початок весни?
Ну, основне, що треба розуміти, що незважаючи на те, що бої зараз йдуть важкі, в тому числі тут, на нашому напрямку, але треба розуміти, що основний наступ, він ще попереду, основна ця хвиля, вона попереду, і найважчі бої, найскладніші часи, я думаю, ще попереду. Росіяни дійсно поставили собі за мету відхапати ще як мінімум частину нашої території. Українська армія до цього готується, отже треба розуміти, що попереду, ну, м'яко кажучи, непрості часи. Ми тут вже не один раз чули про засідання, регулярні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Одне із найсвіжіших було присвячено тому, щоб кинути якнайбільше сил саме на найскладніший бахмутський напрямок. Сьогодні Ставка знову збиралася для того, щоб знову ж таки оцінювати майбутні прогнози щодо майбутнього наступу. Якщо говорити про наше озброєння, чи всього вистачає, або чогось було б варто додати? Ну, як я вже і казав, що найбільше, чого нам тут не вистачає, то це безумовно артилерійських систем, якими можна було б карати ворожу артилерію, тому що інколи вона працює безкарно і надзвичайно складно втримуватись на позиціях, коли їх просто перекопують і повністю знищують. Але і та техніка, яка надходить, вона теж сюди доходить, і теж її тут використовують, і озброєння. От, проте, ну, треба розуміти, що воно завжди має бути доречним. Наприклад, якщо там зараз будуть ті самі леопарди або ще хтось, то вони тут не дуже нам потрібні. А от саме артилерійські системи зараз для того, щоб покарати ворожу артилерію та збити інтенсивність, вона б дуже нам тут знадобилася, і на неї насправді і чекаємо. І про аеророзвідку, безумовно, хочу вас розпитати. Наскільки вистачає засобів аеророзвідки, а вона, ну, вкрай необхідна на лінії фронту, це очі. Але і розхідний матеріал теж дуже сильний. Чи вистачає вам або суміжним підрозділам, які допомагають, працюють з вами в тандемах, щодня ми втрачаємо по декілька засобів БПЛА, причому різних і бойових, і розвідувальних. Вони дійсно майже як розхідний матеріал, незважаючи на те, що намагаємось їх берегти, і вони дуже допомагають, дуже нам потрібні, але тим не менше, щодня по декілька втрачаємо, падають. От, тому треба розуміти, що теж більшість досі вона надходить за допомогою волонтерів, їми користуємось. І безумовно, що поки що не можна сказати, що їх вистачає абсолютно для всіх задач, які тут необхідні. Тому що за допомогою цих дронів ми зачастую просто рятуємо життя наших бійців. Замість того, щоб використовувати людей, ми використовуємо ті самі дрони. І, наприклад, коли відбуваються штурми та атаки, то за допомогою тих самих дронів ми можемо спостерігати в прямому режимі, в онлайн-часі, звідки, хто йде, в якій кількості, для того, щоб можна було адекватно відповідати та реагувати на ворога. Але втрачаємо їх щодня, тому необхідність в них, відповідно, теж є. І потреба ця постійна. І ще, пане Максиме, встигну розпитати. В оновленій бригаді відзначили, що постійно, власне, нарощують чисельність, відбуваються вишколи в лавах високомотивованих бійців. Як багато охочих долучитися тепер вже до третьої окремої штурмової бригади? Ну і наскільки суворий відбір? Ну, набір відбувався раніше. Насправді ми бригаду сформували на базі підрозділів сил спеціальних операцій, які свого часу заснували там ветерани з Азову, такі самі, як і я, які колись проходили службу в Азові. Але і зараз під час боїв безпосередньо теж йде набір. Теж ми набираємо людей. Треба розуміти, що не всіх підряд ми можемо взяти. Відбираємо тільки тих, хто може фізично та психологічно готові до тих подій, які тут відбуваються, адже, ну, напрямок складний, події важкі, і люди мають бути готові до цього, щоб вони стали не обузою, щоб вони стали не тягарем тут, а щоб вони стали монолітним колективом, який може виконувати бойові задачі.
Ну і ще, пане Максиме, Азов не тільки майстерно воює, але і пише літопис, власне, і оборони, і штурмових дій, і спецоперацій. Вже доступна на Ютубі нова серія документальних зйомок «Бахмут. Контакт». Всі можуть подивитися, зайти на Ютуб, знайти. А у мене питання от таке. Я не знаю, чи є у вас час це відстежувати, але, можливо, маєте інформацію. Була заява, що Фейсбук і Інстаграм більше не блокуватиме контент Азову. Чи дійсно це так? Правда, що на ті самі новини часу зараз майже немає. Інколи випадково дізнаємось про те, що відбувається десь в світі або навіть в Україні. Але про це я безумовно чув, знаю, і це правда. Дійсно, нарешті це відбулося. На жаль, для того, щоб це відбулося, довелося заплатити велику ціну азовцям. Але, на щастя, очі відкрились, розуміння прийшло, і всі вже прийняли очевидні речі, що весь цей час нас обливала Росія брудом, все це було неправда. І сьогодні дійсно там вже таких перепонів в соціальних мережах немає, як були раніше. Я вам дякую надзвичайно, пан Максиме, за те, що знайшли можливість долучитися до нас в марафон «Незламна країна», розповіли безпосередньо з передової всі новини бахмутського напрямку. Максим Жорін, майор Збройних сил, командир полку «Азов» у 16-17 роках, нині заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую за включення, і дякую за захист, надзвичайно.